Господи, Боже, мене серце найбільшого Сина Свого наповнив, я вийду, Господа, і тобі за нас грешне. Змілуйся на тих, хто просить Твоєї милосердості, і даруй йому ім'я Сина Свого Ісуса Христа, який з тобою живе і владається на віки вічні. Виявляючи їй таємницю свого Божого серця. Серце, яке безмірно палає любов'ю до чоловіка. Серце, яке завжди тягнеться і мкнеться до того, як дати чоловіку те, що його шукає. Щастя. Сьогодні ми виходимо на цю урочистість. Урочистість серця Христа, найсвятішого серця Ісуса, серце, яке було створено для нас, яке було повиномитися робити саме для нас. Серце, яке не перестає палати своєю любов'ю, яка справедливо була любов'ю до чоловіка. Подчас Святої Євхаристії я молюся за нашу парафію, за особ старейших, хворих, самотних, за наші сім'ї, нашу молодь, наших дітей, просячи для усіх потрібних ласки, Божого благословення. Особливо сьогодні захочу так само пам'ятати про нашого пропащого брата Андрея, який сьогодні відзначає свій день народження. Захочу так само молитися за Бога, Бог дав йому цю ласку, відчувати завжди присутність Христа в його житті. А на початку цієї Євхаристії перепрошу Бога за нашу слабость і за недбання. Сповідаюся Богу всемогутньому нам і вам, брати і сестри, хто згрішує невірність, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вільніка і вина, тому прошу найсвятейшою за але тому, что Пан полюбил вас. И как заховать присягу, даденную вашим продкам, вывел вас моцною рукою и выкупил вас с дому неволи, з рук фараона, короля Египту. Тому ведай, что Пан, Бог твой, есть Богом верным, який заховує заповіт і любов до тисячного покоління односно тих, хто любить Його і заховує заповіді Його. Але які відплачує знищенню Божому з тих, хто ненавидить Його. Його не марудить, сам відплачує тому, хто ненавидить Його. Тому заховуй заповіді, постанови і закони, які тобі сьогодні загадую виконувати. Це Слово Боже. Тихий и покойный сердцем, и знойдите спокой для душу вашу, и тяжелый легкий. Это слово недавно я читал такую книгу, и там была такая размова, диалог поміж двома головними героями, які просто розмовляли, шукаючи, можна сказати, сутності життя.
життя. І один з них сказав таку річ, коли я не розбираю. Він сказав, що люди поділяються на три такі категорії. Є ті, хто керуються тільки влади, грошем, моці, володарства. Є ті, хто шукає таких щоденних речей. Добра, сім'ї, ладу. І є третя категорія людей, які весь час шукають своє місце в житті. Весь час шукають сенс цього життя, для чого вони народилися, для чого вони прийшли на цей світ. І весь час живуть в Божому. Ми люди весь час часто шукаємо. Шукаємо розум, кажемо. От найбільш простих до найбільш великих, важних для чоловіка. От таких страшних понять, як справедливість, ровність, спокій, до таких більш персональних, як любов, як сім'я, як сябри, щоденники. Але весь час чоловік шукає. І коли ось цей пошук взяти таких, зібрати разом, то бачимо, що там є одне спільне. Чоловік шукає щастя. Чоловік шукає щастя і спокою. Щастя таким проявленням, яке йому вдається. Хтось має бачити своє щастя у котеджі, добрій машині. Хтось бачить одне своє щастя у добрій жонці, доброму мужу. Хтось бачить своє щастя в удалій праці. Хтось бачить щастя у тим, що те, що робить, воно приносить користь іншим. Різні способи. І чоловік шукає задовольнення, такого щастя. Тільки в наших розумах, в наших думках поселилося такое понятие, що коли це щастя знайти, то треба якби розвиватися, можна сказати, глибоко. Это значит, что треба познавать себе все больше и больше, поглубляться в науку. Как знайти это счастье, треба змагаться, идти до летисти, забираться в глубине. Человек таким своим пошуком счастья, он трошки часами и губляется. Сьогодні чоловік видумує шмат різних речей для того, щоб здобути собі щастя. Часами чоловік придумує собі, наприклад, ніякі хобі, ніякі зацікавленості, для того, щоб тільки це принесло йому якусь задоволення. Чоловік вчиться від одного речі до другої, для того, щоб знайти ось той один момент, у яким трапить і чує ось це освободне щастя. Сьогодні Ісус каже нам в Євангелії, що щастя знаходиться усім у іншому. Про це щастя нам показують святые, про Ісус. Усе оказывается на шмат простей. Ісус каже, що дякую тобі, Отче, бо все так справді знаходиться дуже просто. Поглядім на Євангелія і на ті ситуації, в яких Христос представляв людям конкретні постаті, як приклад. У всіх цих постатей не було просто. Не могли шмат дати, не могли шмат у собі, але в тому, що в мірі вони сповнялися. Чоловік шукає весь свій час, біжить, я думаю, куди, я думаю, на ложку.
ісці шляхам канкрэтным, ведаць, што вось я хачу вось гэта, да, я хачу што гэта. Ты прыходзіш, маеш гэта, ты напрацаваўся, каб гэта атрымаць. Пачніце. Затрымайтеся. Апраўдваюсь у тым, што калі прыйдзеш да мяне, кажа Христос, то знойдзеш тое, што так сапраўды шукаеш. Калі прыйдзеш, калі дазволіш увайсці сабе ў гэтыя адносіны са мною, атрымаеш тое, што прагне твоё сэрца. Бо я дам табе тое шчасце, якое жадаеш. Дам табе той супакой, які шукаеш. Дам табе сапраўды. Толькі прыйдзі на мяне. Чалавек прыходзіць да Христа. Прыходзіць спрацаваны, цяжарны, часамі пабіты, скалечаны, зранены гэтым светам, зранены тым, што увесь час якісь няўдачы, памылкі. І Ісус пачынае паціху дапамагаць. І гэта таксама працэс. Это не робіцца так, што ты прыйшоў до Христа і так, вось, це все. Ты атрымліваеш усе радасці, які на свеце. Але гэта працэс, які здараецца паволі. Бо Христос паволі, крок по кроку перамяняе чалавека, перамяняе яго душу, залечвае тое, што было зранена, пабіта, змяняе яго погляд на свет. Дзеля таго, в пэўным моменце гэты чалавек глядзець на свет і ўбачыць, што сапраўды тое, што ён шукаў, як тут, перад ім, выцягнуў руку і ўсё. А чалавек так доўга ганяўся, так доўга стомлены, шукаў невядома дзе, невядома в якіх месцах, невядома в якіх сітуацыях. А ўсё было тут, блізка, вось, працягнуў руку возьмі. Толькі сэрца, якое шукала, якое імкнулася наперад, яно не магло паверыць, што ўсё так проста. А ўсё вельмі проста. З іншага боку, ёсць у чалавека такая туга. Туга, мы называем, по Богу. Калі чалавек, апрача таго месца, таго шчасця, адчувае ў сабе жаданне дакрануцца да гэтай прыгажосці, дакрануцца да гэтага святога, які ёсць Бог. І гэта тая туга, якая з'яўляецца добрай рэччу для нас. Бо яна не дае нам магчымасці затрымацца. Яна не дае нам магчымасці у адносінах з Богам застацца дзесьці, але яна заўсёды цягне нас наперад. І яна ўрэшце рэшт прывядзе нас туды, дзе зможам знайсці сапраўднае шчасце. Пане Боже, заплаці. Аддаючы пашану найсвятейшому, вызнаем нашу веру. Веру в одиного Бога. Створителя неба и земли, всякого бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, за Отца народженного, первосвященника Иоанна, Бога от Бога, святого от святого, Бога сохранного от Бога сохранного, народженного, а не створенного, одиносущного от Отцу, разделного все царство. И Он для нас людей, и для нашего избавления, взошел с неба, и утвердился от Духа Святого, и стал человеком, укрепованный как сам нас, при Господе власти, был замученный и похвален, и на третий день у вас воскрес по воду Писания, и взошел на небо, Отца, и снова придет в хвале. Отдаючи пошану на святейшему сердцу Пана нашего Иисуса Христа, вознесем наши молитвы до Бога от вечной границы и соправдной любовью. Молимся за святый костел,
каб культ Божого серця Єзуса поширався во всім світі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за пасторов Костела, каб услед за Христом, добрым пастором, и они были готовы служить у пещу чарбуты, кто наибольше чекає любові і утешення. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за кірівників держав, каб их рішення содейничали умацованию єдності у народі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за сім'ї, яких нема згоди і пробачення, каб добрий Бог одарив їх ласкою справдного поєднання. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за жанчин, які забивають зачаток їх життям, каб вони не заглушали голос сумління і прийняли дар Божої любові. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении и потребных ласках и опеце Матерь Божией для брата Андрея. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нашу парафию, просячи о Божьем благословении для живых и ласце вечного життя для помилок. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой святой души, как мы зрозумели необходность и вартость служения іншим. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Боже, выслухай наши молитвы учеников, прославляющих наследующую любовь Божьего сердца Твоего Сына, мы могли верно выполнять Твои заповеди. Прос Христа, Пане наш. Прийняв Бога і Ісус славу. Нехай Пан Бог прийме оферу Твою на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему костелу Святому. Ласка Божия, влей на серце Твоего милованного Сына, полной невымовной любови. Нехай наш дар стане милою Тебе опять, и перепрошением за наши грехи, прос Христа Пана нашего. Пан з вами. Угору серця. Подякуй Пан Бог наш. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойче, всемагутны вечны Божа, праз Христа Пана наша. Ён узвышаны на крыжы ў сваёй бясконцай любові ахвяраваў за нас сябе самого. З яго бралася кроў і вада, адтуль узялі пачатак сакрамэнты касцёла, каб усе людзі, прыцягнутыя да адкрытага сэрца збаўства, з радостью черпали скрыницу избавления. Тому за анёлами и за всеми святыми мы прославляем Тебя, разом с ними воскликаем. Святый, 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 Бог всемогущий.
Святого Ти все оживляєш і освячаєш, неспинно збираєш народ свій, а по сходу сонця і до заходу складав імені Твоєму, чисті на віру. Там покорно молим Тобі, Пане, освятимо свою Духа Твоєго в этой дари, які ми принесли Тобі на хвяру, как стали телом і кров'ю Сина Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую границу. Бо Йону Твою ножку любив видати, узяв хліб, і подяку Тобі складаючи, благословив, ламав і роздавав своїм учням, кажучи: «Берите і їжте з гэтага усі, якое за вас буде видано». Подобним чином по вечері узяв келих і подяку Тобі складаючи, благословив і подав своїм учням, кажучи: «Берите і пійте з його усі, бо гэта є келих крові моєї, нового і вічного заповіту, яке за вас і за многих буде пролита для відпущення гріхів. Гэта чините на моїм». Это великая таємниця віри. Пані, вспоминаючи збавчого муку Твоєго Сина, а так само Його судовне воскресіння і небовшестві, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костела і прийми Його як ахвяру, якою Ти пожадав бути милостивим. Дозволь, как мы, возмолченные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, став Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отнимать спадщину с выбранниками Твоими, найперш на Святейшей Панной Богородице Марии, со святым Юзефом и Авраамиком, со святыми апостолами Твоими славными мучениками, со святым Франтишком и всеми святыми, про заступництво яких мы спознаемся на Твою неславную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкав называть у веры и любовью костел Твой, заслугой Твоим папом нашим Франтишком, бискупом нашим Тадеушем, с усими бискупами, усим духовенством и усим народом Тобой откуплен. Будь милостью для просьбы в этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобой. О добрый Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсіяних по світі дітей Твоїх. Наших померлих братов и сестер и усіх, хто власти Твоє дійшов з гэтага свету, милостиво прими в благодатство Твое, где и мы сподіваємося быть, как разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале, през Христа, Пана нашего, през якого одорваєш свет, усяляким добротом. През Христа Христе, Тобі, Боже, Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, през усі веки вечные. Отримали ми Духа Святого і в нас служенні дітьми Божими, тому посміливаємося казати.
і заховали всіляко дні спокою, чекали сповніння щасливої надії і прийстя Збавця нашого, Єсуса Христа. Бо Твоего благодатства и мощь